Мої вітання телеглядачам. А чи замислювались ви колись над своєю долею, над тим, чи за покликанням живете? Сьогоднішній герой програми «Влада таланту» був переконаний, що співати – його покликання та обов'язок. І обрала його для цього сама доля. Дивлюся на небо, та й думку гадаю, чому я не сотів, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крила не дав, я б землю покинув і в небо. Далеко за хмари, подалі від світу, шукать нові долі, на горе привіду, і ласки у сонця подирок брага. Його називали українським Паваротті, золотим Соловейком, шахтарським герцогом. Шахтарським, тому що народився Анатолій Борисович Солов'яненко у самому серці Донбасу, місті Донецьк. Сталося це 25 вересня 1932 року. Родина майбутнього всесвітньо відомого тенора була небагатою. Батьки – прості роботящі люди. Мої мама і тато завжди прикрашали своє скромне життя співом народних пісень. Пізніше згадував артист. Тож вокальний талант у Солов'яненка спадковий. Маючи музичне обдарування, до музики, втім, Анатолій Солов'яненко прийшов не одразу. Освіта у майстра світового співу технічна. Солов'яненко закінчив Донецький політехнічний інститут і працював викладачем на кафедрі інженерної графіки. Але згодом молодий Анатолій почав займатися художньою самодіяльністю. Брав уроки співу в заслуженого артиста України, соліста Донецького оперного театру Олександра Коробейченка. Їхню співпрацю називають «Тисяча уроків». Причому цифра ця конкретна, а не лірична. За період з 1952 по 1962 рік Солов'яненко і справді отримав від свого учителя рівно 1000 уроків. Зошит із конспектом тих уроків під назвою «Що потрібно знати для хорошого співу» він зберігав усе своє життя. Солов'яненковий вчитель Олександр Миколайович був педагогом від Бога, а сучасникам запам'ятався не тільки музичними знаннями, а ще й тим, що одяг, біжутерію і все необхідне для виступів в Донецькому театрі він виготовляв власноруч. Майже всі костюми, в яких згодом виступав Солов'яненко, пошито його вчителем. Після дебютного виступу на сцені Київської опери українські газети стали називати Анатолія Солов'яненка шахтарським герцогом. Це була його дебютна партія в опері «Риголетто» Джузеппе Верді, з якою він справився з честю. І услід за цим почалося сходження Анатолія Солов'яненка на вершини виконавського мистецтва.
1962-му конструктор гірських машин виступив на концерті художньої самодіяльності Донецької області в Києві. Коли його виступ почули, то одразу запропонували співпрацю. Так Анатолій Солов'яненко став стажером Київського театру. Далі був ще один доленосний виступ у Москві, після якого Солов'яненка разом з Миколою Кондратюком, Муслімом Магомаєвим та Володимиром Атлантовим делегували на стажування до Італії. Так, з січня 1962 року Анатолій Солов'яненко стажується в Міланському «Ла Скала» у всесвітньо відомого Дженардо Бара. Там він навчився мистецтву співу «Бельканто». «Бельканто» – це стиль вокального виконання, особливо поширений в італійському оперному мистецтві. Стиль «Бельканто» вимагає від співака досконалої техніки володіння голосом, тривалого дихання, виняткової мелодійної зв'язності, легкості та вишуканості голосоутворення. Далі були переїзди між Україною і Італією. 1965 рік приніс співакові перемогу в конкурсі естрадної пісні «Неаполь проти всіх». До речі, Анатолій Солов'яненко чудово володів італійською мовою. Останньою книгою, яку він читав в своєму житті, був роман італійською «Сонце і туман». Знання мови великою мірою посприяло вершинній майстерності виконання світових хітів та спілкуванню з іноземними колегами. Талант Солов'яненка визнавали навіть такі світові музичні генії, як Пласідо Домінго та Лучано Паваротті. Після італійського конкурсу були гастролі по всьому Радянському Союзу. 1975 рік – Солов'яненко – народний артист СРСР. Причому «народний» було не просто пафосним додатком до відомого прізвища. Солов'яненко душею був народний, любив свою публіку, відчував з нею духовну близькість, єднання. Міг співати навіть на стадіонах. Якось говорив про свої виступи. Чому я так часто співаю безплатно або за мізерну платню? Тому що знаю, на мої концерти приходять прості люди, які не спроможні заплатити за квиток багато. У них немає таких грошей, але вони люблять це мистецтво. І гадаю, завдячуючи їм, воно житиме. Я раб свого голосу. Називав себе митець. Анатолій Борисович Солов'яненко. Якщо намагатися вписати це ім'я в історію вокального виконавства радянського періоду, то це доба Івана Козловського і Сергія Лємішева. Але Анатолій Солов'яненко, вірний син нашої України, вписався в цю когорту славетних радянських тенорів. І не просто вписався, це була людина неординарна, дуже принципова з одного боку, з іншого дуже працездатна, яка створила фактично себе самостійно. Шахтар за професією, викладач за покликанням і одночасно аматорський співак, який упродовж 10 років намагався здобути необхідні вокальні навички і таки вийшов на сцену Київського театру опери. Пісня
і вокальна музика взагалі – це було його покликання, те, без чого він не міг жити. Подальші 77-й та 78-й роки Анатолій Борисович провів, працюючи у Нью-Йорку, в театрі «Метрополітен Опера». Сам співак згадує про ті роки як про складний час, адже виступати у «Метрополітені» – це величезна відповідальність перед усім мистецьким бомондом. Виступи Анатолія Солов'яненка бачили і в Австралії, і в Канаді, і навіть в Японії. Київську консерваторію співак закінчив у 78-му році, вже будучи народним артистом. Усього в репертуарі Солов'яненка понад 15 оперних партій та безліч арій, романсів і народних пісень. Серед найкращих – партія «Андрія», опера «Запорожець за Дунаєм» Гулака Артемовського, партія «Фауста» в одноіменній опері, партія «Альфреда» в «Травіаті» Джузеппе Верді. Але вершиною Солов'яненкової досконалості критики називають партію герцога в Ріголетто. Українська пісня в творчості Анатолія Солов'яненка займає особливе місце. Чорні її брови, карі очі, ніч яка місячна, дивлюсь я на небо, там, де ятрань круто в'ється, повій вітряна в країну, стоїть гора висока та інші шедеври. Очевидно, ліризм та душевність, з якими він виконував українські твори, пов'язані з глибоким патріотизмом співака. Дружина Анатолія Борисовича згадувала, що куди тільки не запрошували жити її чоловіка і чим тільки не манили. Але щоразу, проживши за кордоном максимум півроку, Солов'яненко починав нудитися і подружжя поверталося в Україну. Там, де я круто в'ється, велика меня вела, там дівчина воду брала, чорна врива волода, там дівчина воду брала, чорна врива волода. Дивовижно. Але на яких би сценах не співав народний артист України Анатолій Солов'яненко, завжди у другу частину своєї концертної програми він вводив українські народні пісні. Для мого покоління це візитка «Дивлюся на небо», «Ніч яка місячна», пісні, якими захоплювалися мої сучасники і які співали з усіма куплетами мої мама і тато. Анатолій Солов'яненко – це син своєї доби, радянської, але дуже пісенної. Незважаючи на радянську сцену, пан Анатолій Солов'яненко завжди залишався українцем, вірним своїй землі і своїй українській пісні. І таким же його сприймали його слухачі. В українському репертуарі Солов'яненка були також пісні та романси на тексти Тараса Шевченка. Співакові імпонувала пристрасна поезія Кобзаря, пройнята народними мотивами. Тому вражаюче драматично і водночас піднесено лірично звучали в інтерпретації Солов'яненка «Огні горять, музика грає» або «Чого мені так тяжко, чого мені нудно». Thank you.
Серце плаче, ридає, кричить, мов дитя голодне. Серце моє трудне, що ти вважаєш, що в тебе болить? Батоньки хочеш, засни моє серце, навіки засни, не вкрите голодне, а людна весни нехай скаже є. Родом з Донбасу Анатолій Борисович зміг сказати своє вагоме слово у мистецтві вокалу. Виховуючись на теренах української пісенності, вдосконалюючи майстерність на італійських оперних сценах, зокрема в Ласкала, Солов'яненко став провідним тенором 20-го століття. Увесь тягар та усю радість світового визнання Солов'яненкові допомагала нести його дружина Світлана. Співак був на 11 років старший за дружину. В інтерв'ю для газети «Факти» вона розповіла історію знайомства з чоловіком. Ми познакомились з Толей на роботі в політехническом институте. Я была лаборанткой на кафедре, а он преподавателем. Мы жили в одной стороне, куда ходил один трамвай. Ехать надо было минут 30, и мы частенько оказывались там вместе. Я хорошо помню день, когда он впервые открыто обратил на меня внимание. Это было 8 марта 1962 года. Толя принес мне шикарный букет цветов и предложил проводить домой. Для меня это было полной неожиданностью. За ним бегали все девчонки. Высокий, черноволосый, красивый, не пил, не курил. О нем никогда на кафедре не было никаких сплетен. Эрудованный, интеллигентный, добрый, гідний. Таким запам'ятали його сучасники. До речі, близьких друзів у Анатолія Солов'яненка було небагато, та й ті абсолютно непричетні до мистецького життя. Він любив запрошувати гостей на дачу і пригощати їх своїм фірмовим шашликом, згадує Світлана Солов'яненко. До грошей і слави великий тенор мав досить філософське ставлення. Своїй дружині завжди говорив: «Не в грошах щастя». Не мав ані зажерливості, ані зіркової хвороби, яка так часто діагностується у зірок світового масштабу. Можливо, саме тому усе життя був безпартійний. Але, незважаючи на це, у 1980 році отримав найвищу мистецьку нагороду – Ленінську премію. На увесь Радянський Союз з безпартійних такою нагородою до цього відзначили лише єдиного Аркадія Райкіна. Сума нагороди складала космічну для того часу суму – 10 тисяч карбованців. Солов'яненко, порадившись з дружиною, усю цю суму до копійки віддав у фонд миру на благодійність. За 37 років щасливого спільного життя подружжя Солов'яненків народило двох синів – старшого Андрія та молодшого Анатолія. Вони не стали співаками, проте молодший син Анатолій ще у досить юному віці став народним артистом України та головним режисером Національної опери України. Сьогодні молодий, але досить перспективний Солов'яненко-молодший активно допомагає землякам, постраждалим від дій агресора на Донбасі. Реалізує програми співпраці Київської опери з колективами із зони АТО, відвідує військові госпіталі та організовує благодійну діяльність.
Українського соловейка не стало 29 липня 1999 року. Анатолій Солов'яненко помер раптово від інфаркту, хоча перед цим нічого не віщувало біди. Похований у Козині Київської області. Посмертно удостоєний звання Герой України. Ім'я Анатолія Солов'яненка носить Донецький академічний державний театр опери та балету. А ще на його честь навіть названо «Малу планету». Не можна сказати, що зірка Анатолія Солов'яненка загорілася несподівано. Це був кропіткий шлях до перемог, до вершин виконавської майстерності. Він багато працював над собою. Існує така думка, що співакам не обов'язково бути професіоналами. Варто тільки від Бога отримати в спадок дорогоцінний голос. Але Солов'яненко був зовсім іншим. Він ніколи не сподівався на природні здібності. Навіть в останні роки свого життя, коли він не міг виходити на театральні підмостки, він продовжував вдосконалювати власну майстерність. Він продовжував працювати над звуком, відшукував нові нюанси, нові витончені відтінки свого голосу. І за згадками своїх родичів, кожного дня по 2 години займався над вокалом, над власним вокалом. Анатолій Солов'яненко – один з тих геніальних синів України, яких люблять і шанують цілі покоління. Його розумів кожен – молоді пенсіонери, прості робітники й селяни та елітарна публіка. Мистецтво Солов'яненка вічне, влада його таланту продовжує об'єднувати людей. А біографія Анатолія Борисовича лише зайвий раз підтверджує, що нема ніякого поділу на Західну і Східну Україну. Наша держава єдина, а душа її – пісня. Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. В човні дівчина візню збиває, а козак чує серденьком ре. Ця пісня мила, ця пісня люба, все про кохання, все про любов. Як ми любили, стаємо, зійшлися, тепер навіки зійшли. Звучить музика.